Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. Знайшли склад з дронами, які передала Польща ще два роки тому. Це з того обіцяного мільйона. Пише професор Зіновій Бібрецький. З відповідним посиланням в той же час під Авдіївкою їх категорично не вистачало. Полячка Кароліна Баса Погорзельська пише, коли солдати на фронті випрошують безпілотників, від яких залежить їхнє життя та результат війни. Волонтери збирають гроші на їх придбання. Купи безпілотників та іншої техніки, подарованої Польщею Україні у 2022 році. Лежать без перевірки на складах, як підозрював Ший сержант Максим Голосний, який мені повідомив, який виявив склад, його хотіли без опису поставити. Начальником дефіцитне спорядження замість того, щоб йти до солдатів, таємно перевозили. Продано з цього приводу Максим подав офіційну відповідь, направивши її міністру оборони та начальнику генштабу, але боїться за своє життя. Вартість обладнання в основному Аутел і Мавік оцінюється в 80 мільйонів гривень. Зеленський, хто наживається на війні? Максим голосний. Ситуація наступна. Щойно на склад прибула варта, яка застопав. На чергування із зброєю, я отримав наказ рухатись у царичанський район. П.С. За попередню інформацію мене завтра переведуть в інший підрозділ, пише солдат. Військовий також зазначає, головне не в якому разі не проводити інвентаризацію та не запрошувати представників КРУ. Тому як результати інвентаризації стануть беззаперечним доказом розкрадання військового майна. Щойно повідомили, що людину, на яку можна повісити склад БПЛА без проведення комплексної інвентаризації, з усіма недостачами вже знайдено. Ця людина, щоб не потрапити. На нуль прийме склад без жодних запитань, просто перерахувавши коробки, не маючи жодних облікових бухгалтерських документів, коду номенклатури та фактично не розуміючи, що у коробках і чим відрізняється повна чи неповна комплектація того чи іншого БПЛА. Перша передумова розкрадання це відсутність будь-якого обліку. Оперативне командування Схід неодноразово повідомляло. Відповідальних осіб ВЧ про те, що у службі експлуатації БПЛА Алмазом не користуються та звіти та інформацію про фактичний облік не надсилають. Я свого боку інформую про. Відсутність належним чином оформлених у відповідності до 440 наказу журналів обліку та карт обліку. Основна погоджена теза на сьогодні від тих, хто причетний до розкрадання. Зараз війна, і нам нема коли займатися обліком та бумажками. А відсутність будь-якого обліку це перша передумова до розкрадання. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.